Обмежені можливості та безмежна байдужість. У багатоповерхівці на Курському проспекті 39 ліфт не працює уже багато років. Найбільше від цього страждає інвалід першої групи, адже він – в'язень у власній квартирі. Оксана Щербак продовжить. Бачите, все поваривано. О, куди що, не знаю. Вон все висить вгорі. Ну, ліфт вже 10 років не робить. Через непрацюючий ліфт пан Володимир вимушений місяцями просиджувати у цій кімнаті. Чоловік пережив інфаркт, потім йому ампутували ногу. На вулиці останній раз він був восени, сходами користується лише за крайньою необхідністю, якщо терміново потрібно до лікаря. Я підхожу до лісниці, жена забирає один костиль, я за перилу і на одному костилю це спускаюсь маленькою. Однак на такі авантюри чоловіку наважитися досить складно, адже щоразу доводиться ризикувати власним життям. Я і по лісниці йшов, упав, так я 3 місяці одлежувався, ударився культею тут по лісниці на второму этажі. На комунальні служби тут вже навіть не сподіваються. Ліфт давно відпрацював свій термін. І на думку мешканців, комунальники про них просто забули. Періодично годують обіцянками. У цьому році затвердили титульний список, є тут цей ліфт, в першому кварталі почнемо роботу. До кінця травня, думаю, що він запрацює. Ми ж проконтролюємо, чи з'явиться через кілька місяців у пана Володимира можливість подихати свіжим травневим повітрям на вулиці, а не спостерігати за життям через віконне скло. Бачите, відкрити вихожу, стою без балкону. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.